Від дверної ручки, яка самоочищується, до жилета, який захищає від ударів ножем. У Лондонському музеї дизайну показали роботи в межах конкурсу «Дизайн року». Дивимось. Усе, що потрібно, щоб вижити під час природної катастрофи. Такі набори для надзвичайних ситуацій беруть участь у конкурсі «Дизайн року», який проводить музей дизайну в Лондоні. Усі винаходи створено в період із січня минулого року по січень цього року. Тоді пандемія ще не почалася, однак деякі експонати можна назвати пророчими. Наприклад, ось маска для обличчя надрукована на 3D-принтері, а це дверна ручка, здатна самоочищуватися. Торік це назвали б цікавими винаходами, а зараз це вже незамінні речі. Виставка охоплює багато сфер – моду, архітектуру, цифрові технології, транспорт і графічний дизайн. Є тут і тема обстоювання своїх прав і захисту від терактів. Ось, наприклад, конструкція із цегли, яку протестувальники в Гонконзі використовували, щоб уповільнити поліційні автомобілі. А це жилет, який захищає від ударів ножем. Його розробив художник Бенксі. Це жилет із чорно-білим прапором Великої Британії, який музикант Стормзі надів на музичний фестиваль Гластонбері, коли був пік нападів із ножем. І така загроза досі існує. Загалом на виставці демонструють понад 70 експонатів. Переможця в кожній категорії визначать експерти. Конкурс проводять 13-й рік поспіль. Цього разу виставку можна буде оглянути до 28 березня.